Вітаю вас вже у новому 2020 році. На телеканалі «Орбіта» традиційна інформаційна програма «Час новин». Тож запрошую до її перегляду. Новорічна ніч у Покровську та Мирнограді пройшла весело та запально із концертами, конкурсами та розіграшами призів. У перинатальному центрі Покровська в перший день Нового року народилось двоє малюків. Зміни з 1 січня, зростання мінімальної зарплати, дві ціни на газ та жорсткі штрафи за кермування у нетверезому стані. Про обов'язкову наявність касових апаратів та кешбек для ФОПів розповіли фахівці податкової інспекції. 330 повідомлень надійшло впродовж святкових вихідних до чергової частини Покровського відділу поліції. 12 волейбольних команд з Донецької та Дніпропетровської областей зібралися у Покровську на перший зимовий кубок міста. Напередодні Нового року у Білозерському відбувся конкурс краси «Міст Добропілля-2019». У Покровську пройшов традиційний джазовий фестиваль. Захід вже майже три десятиліття проводять викладачі та вихованці дитячої музичної школи. Покровськ та Мирноград весело і запально зустріли 2020 рік. На головних площах міст пройшли концерти, розважальні програми та конкурси. Калейдоскоп новорічних святкувань насамперед у випуску. Чимало покровчан зібрались на головній площі міста в новорічну ніч. На усіх них чекала справжня подорож у країну чудес. У святкових ядках пригощали гарячим чаєм та глінтвейном, а зі сцени лунали запальні пісні. Поряд зі сценою горіло новорічне вогнище, біля якого можна було погрітись та весело провести час, згадавши бажання. Для покровчан організували різноманітні розваги та конкурси, за які найактивніші та найбільш креативні учасники отримували приємні призи. На головну сцену вийшла виконуюча повноваження міського голови Ірина Сущенко, аби привітати всіх з новим 2020 роком. Наш город помінявся в лучшу сторону. Він став чистим, благоустроєним, цвітущим. Ну і ще предстоїть дуже багато зробити і в будущому году. І тільки благодаря підтримці всіх жителів Покровська у нас все вийде. Вони такі активні, ініціативні. І я вірю в те, що Покровськ стане стабільним, розвиваючимся містом у 2020 році. Ну а далі увагу і серця покровчан полонив відомий гурт «Степ». Потім розважальну програму продовжили творчі колективи Покровська та Покровського району. Всі, хто прийшов в новорічну ніч на головну площу міста, отримали колосальне задоволення та масу позитивних емоцій. Замечательное настроение, в принципе, людей много, эмоции также переполняют. Очень хорошо, сегодня елка красивая, вся светится, сегодня очень хороший концерт, снег пошел, которого мы очень все ждали. Праздник прекрасный, всем хочется пожелать здоровья, счастья, чтобы в семьях было благополучие. Я желаю счастья и здоровья, и хороших оценок маленьким деткам. Снег это вообще, это как подарок новогодний какой-то, просто все очень круто. Я, конечно, из другого города, из Запорожья, но я желаю всем, всему Покровску, всего-всего, и всей вашей области только здоровья, только счастья и благополучия. Елка нравится ваша, прикольная очень. У нас не такая, у вас очень необычная, оригинальная, самая необычная, наверное, в Украине. Нам весело, позитивно, желаем всего хорошего, процветания и, главное, мира нам и нашей стране. Аж до ранку покровчани співали пісні та водили хороводи, вітаючи один одного зі святами. Я желаю людям щастя, здоров'я, удачі і благополуччя в цьому році. Впродовж усієї ночі поблизу міської ялинки покровчани святкували від душі. Щиро дякували організаторам та насолоджувалися чарівною атмосферою, в яку поринули з головою.
Головна ялинка міста, яка цьогоріч прикрашена новою 3D-ілюмінацією, своїм яскравим миготінням відразу налаштовувала на святковий настрій. Символ року, що минає, зі східним календарем, свинка востаннє привітала мирноградців і передала естафету символу прийдешнього. Кілька хвилин і ось він – новий 2020-й. Для тих, хто вирішив зустрічати Новий рік на площі, організатори підготували масу цікавих конкурсів, різноманітних творчих завдань та запальних виступів відомих артистів. Каждый год мы встречаем Новый год своеобразно, креативно, неповторимо. Здесь у нас сегодня новая елка, новая сцена, новые артисты, новые призы. Я хочу всех сегодня поздравить с наступающим Новым годом. Пожелать всем здоровья, счастья, мира. Поблизу сини горіло велике вогнище. Біля нього, як у касті про 12 місяців, можна було не лише зігрітись, а й загадати бажання. А это классная традиция, костер, мы его просто ждали, чтобы согреться. Да, очень классно согревает, елка, костер, супер. Мы отмечаем Новый год уже третий год возле костра, греемся, танцуем, радуемся. С Новым годом! Мы впервые в этом году отмечаем Новый год здесь, на площади, возле городской елки. И, в принципе, да, греемся у костра. Концерт превосходный, конкурси теж веселі, інтересні, і ми з удовольствием приймемо участие в них. Після настання Нового року, немов за вілінням чарівної палички, пішов сніг. Підтримало святкову естафету феєричне вогняне шоу. Після запального фаєр-шоу з Новим роком громаду Мирнограда привітав міський голова Олександр Брикалов. Мені хотілося б поздравити всю нашу велику мирноградську дружну громаду з наступившим Новим роком. Хотілося б, щоб 2020-й дійсно був роком розвитку для кожної нашої сім'ї. Щоб на нашій многострадальній землі наконец-то наступив мир. Хотілося б пожелати всім благополуччя, достатка, побільше поводів для хорошого настроєння. Чудовий настрій всім присутнім подарував відомий український гурт «Madheads.ua». Нам дуже приємно дарувати комусь радість, і тим більше це сьогодні новорічна ніч, всі чекають якихось крутих, кльових емоцій. Я думаю, що ми вам їх подарували, і разом із вами ми також насолодилися і взяли вашу енергетику. Ми вам дуже дякуємо за це, що ви нас дуже тепло і гарно сприйняли. І всіх із новим 2020 роком. Після виступу гурту розпочався розіграш новорічної лотереї. Серед призів – планшет, пилосос та телевізор. Пішла за головним призом, хотіла телевізор. Подарку дуже рада. Значит, год будет классный. Вообще ничего не рассчитывали, это так неожиданно. Супер, класс, Новый год, форева. А радость, ну, даже неожиданность какая-то. Весь год будет наполнен приятными сюрпризами. Ну, а після цього мешканців та гостей міста запросили на новорічну дискотеку. Усі радо підспівували, разом танцювали та вітали один одного з Новим роком. Просто в восторге от того, что происходит. Я на прошлом Новом году не была, так как я была в Днепропетровской области. В этом году мне очень нравится, честно. Новогодняя смена, еще снег выпал, вообще класс. Настроение все прекрасно. Всем счастья, здоровья. Просто класс, вот так вот спасибо вам за праздник, вообще все огонь. Всем здоровья, счастья, любви, благополучия и, конечно же, мира. Ось так в колі справжніх друзів яскраво та незабутньо зустрів Мирноград новий 2020 рік. Будемо сподіватися, що все гарне і добре, що люди загадали новорічну ніч, обов'язково здійсниться, подарувавши усім добробут та злагоду. У перший день Нового року в Покровському перинатальному центрі з'явились на світ двоє малюків. Такий новорічний подарунок отримала сім'я з Покровського району та сусіднього Роденського. Хто народився першим – хлопчик чи дівчинка, та яким за прикметою акушерів буде 2020 рік – у сюжеті моїх колег.
2 кілограми – 900 грамів щастя. Це перший малюкрик, якого пролунав у перинатальному центрі Покровської лікарні інтенсивного лікування у перші години Нового року. І ця подія стала справжнім дивом для молодої родини села Оріхове Покровського району, у яких саме новорічну ніч сталося довгоочікуване поповнення. Планувала я 2 січня. Ну, так сталося, не знаю, можливо, салатів більше нарізала, чим треба було. Тобто у вас з новорічного столу одразу собі? Ну, да, так і було. А вже вигадали ім'я для дівчинки своєї? Да, Анастасія. А чому Анастасія? Ну, бо сподобалось мені, чоловікові. Ми довго вибирали, ну, 2 вирішили назвати Анастасії. Просто зі святкового столу до пологового відділення потрапила і мешканка сусіднього Родинського. Породіллю доставили до перинатального центру, і після кесаревого розтину о 9:30 ранку 1 січня на світ з'явився перший у цьому році хлопчик. Це вже не перша дитина в родині, і ім'я новонародженому обирали всією сім'єю. Третя. Третій хлопчик, дівчинка чи як у вас? Дівчинка, мальчик і третій мальчик. Вже вигадали ім'я? Владик. Влад. Чому Влад? Ну, понравилась дочці старшій. Вона назвала Владик. Третя дитина, яка з'явилася з початку нового року в Покровському пренатальному центрі – дівчинка, яку батьки назвали теж Анастасією. Народилася вона сьогодні, 2 січня, майже о 4 ранку. Мама Настоні вірить, що малятко, народжене в ці казкові святкові дні, обов'язково матиме щасливу долю. Ну, я вважаю, що так, тому що це мій дитина. Для свого дитина я зробила все абсолютно, щоб мій дитина ні в чому не нуждався і був щаслив во всьому. У акушерів є традиція визначати за статтю першонароджений дитини, яким саме буде рік. І їхній прогноз на 2020-й – ось який. Я думаю, що буде хороший рік. Хороший рік буде, тому що ми раніше чомусь думали, що добре, коли рождаються мальчики. Ну, тепер ми будемо вважати, що добре, коли рождаються дівчатки. До речі, за минулий рік в Покровському перинатальному центрі на світ з'явилося 1039 немовлят, 14 з яких – двійні. З нового року на українців очікує низка змін. У новому держбюджеті передбачене збільшення мінімальної зарплати до 4723 гривень. Це на 550 більше, ніж було до цього. На 162 гривні збільшиться прожитковий мінімум. У січні він складе 2027 гривень. З 1 липня – 2118, а з 1 грудня – 2189. За рахунок зростання соцвиплат зростуть і податки для фізичних осіб-підприємців, а також змінюється сума крадіжки, за яку настає кримінальна відповідальність. Тепер це понад 210 гривень 20 копійок. Незначне покращення очікує на пенсіонерів. Мінімальна пенсія з 1 січня становить 1638 гривень, а з березня передбачений перерахунок. Нові умови на ринку газу. Тепер українці можуть самі обирати постачальника блакитного палива і запроваджуються 2 варіанти оплати – або за встановленою урядом гарантованою ціною, або за ринковою. Збільшуються штрафи для тих, хто сів за кермо у нетверезому стані – від 17 до 32 тисяч гривень і вилучення водійського посвідчення до 3 років. У разі повторного порушення – штраф до 51 тисячі гривень. Набув чинності закон про скасування депутатської недоторканності. Ще одне нововведення – новий виборчий кодекс. Наступні вибори проходитимуть без мажоритарки і з відкритими списками. Набирають чинності зміни до закону України про запобігання корупції. Значно розширено коло близьких декларанту осіб. Внесено деякі уточнення до поняття «члени сім'ї». Розширюється перелік надаваних відомостей, а викривачам корупції будуть виплачувати державну винагороду. Прийняті Верховною Радою закони про кешбек і впровадження для ФОПів використання касових апаратів наробили чимало галасу серед підприємців, що працюють за спрощеною системою. Закони передбачають покарання за торгівлю без чеків і навіть повернення товару. Поки на перевірки ФОПів введено дворічний мораторій. Більше подробиць далі у сюжеті. Закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг зобов'язує малий бізнес видавати чеки, що підтверджують надання послуг або продаж товару. Зокрема, це стосується тих, хто працює на єдиному податку з оборотом понад 1 мільйон гривень на рік. А деяким категоріям підприємців видавати чеки доведеться незалежно від обсягу проданого товару. Це так звана група ризику.
Касові апарати будуть застосовувати підприємці, які здійснюють реалізацію товарів та надають послуги через інтернет. Також підприємці, які здійснюють продаж ювелірних або побутових виробів з дорогоцінного каміння та металів. Роздрібна торгівля вживаними товарами в магазинах також буде здійснюватись із застосуванням касових апаратів. Касові апарати будуть застосовуватись в ресторанах, в кафе, ресторани швидкого харчування, окрім шкільних столових і їдалень і буфетів. Щоправда, законом передбачена можливість використовувати не спеціальне обладнання, а програмне забезпечення, що дозволить видавати чеки з будь-якого гаджету, наприклад, смартфону. Тобто вводяться в обіг електронні чеки. Ця новація стосується і другої групи ФОПів з оборотом коштів у 2,5 мільйони гривень на рік. У підприємців буде альтернатива використовувати програмне забезпечення. Програмне забезпечення можна безкоштовно скачати і завантажити у будь-який гаджет, тобто в смартфон, ноутбук, в комп'ютер, і безкоштовно його використовувати. Державна податкова служба зобов'язана забезпечити підприємців безкоштовним таким програмним забезпеченням. Не тільки забезпечити, але й здійснювати його технічну підтримку. Чекають зміни і на облік товару. Так, представники малого бізнесу, що працюють на спрощеній системі оподаткування, повинні будуть врахувати техніку, ліки, ювелірні вироби. Це пов'язують з необхідністю попереднього програмування реєстраторів розрахункових операцій. Порушення цієї норми загрожує підприємцю штрафом до 200% від вартості продукції. Підприємцям стане значно складніше приховувати обсяги товарів. Також вкрай проблематично стане торгівля сірим і контрабандним товаром, чим зараз грішить чимало інтернет-магазинів. А ось пильні покупці зможуть повернути кошти за товар без чеку у повному обсязі. Потрібно лише поскаржитися до податкової. Детальніше розібратися з усіма інноваціями в податковому кодексі можна буде на великому семінарі, який відбудеться у Покровську 22 січня о 10 годині в сесійній залі міськради або ж безпосередньо у спеціалістів податкової. Час новин триває і далі розповімо. 330 повідомлень надійшло впродовж святкових вихідних до Покровського відділу поліції. 12 волейбольних команд боролись у Покровську за перший зимовий кубок міста. Напередодні Нового року у Білозерському відбувся конкурс краси. У Покровську пройшов традиційний джазовий фестиваль. Впродовж святкових вихідних до чергової частини Покровського відділу поліції надійшло 330 повідомлень, 28 з яких із ознаками кримінальних правопорушень. Частина з них стосовно незаконного обігу наркотичних та психотропних речовин. Так, правоохоронцями було виявлено факт незаконного пересилання наркотиків та задокументовано два факти їх зберігання. Завдяки посиленому режиму патрулювання міста вдалося розкрити ряд крадіжок. В цілому ж у Покровську святкування пройшли без тяжких порушень закону. Чого не скажеш про інші міста, що входять до території обслуговування Покровського відділу поліції. Так, в Авдіївці замість новорічних фейерверків в одному з дворів вибухнула граната. У місті Авдіївка 36-річний чоловік прийшов із гранатою у гості до своїх товаришів. Коли вони його вигнали, він кинув гранату на подвір'я. Від вибуху гранати постраждав сам хазяїн, 62-річний, він був госпіталізований. Правопорушник був затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 15, статтею 115 Кримінального кодексу України. Це спроба вбивства. Інформація за даним фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та кваліфікується як замах на життя. Волейбол набирає обертів у Покровську. У місті створено волейбольну команду «Донбас», яка досить успішно виступає у першій лізі чемпіонату України серед чоловічих команд. Після другого туру наша команда увійшла до трійки лідерів. Аби популяризувати цей вид спорту, 29 грудня пройшов зимовий Кубок Покровська, на який приїхало 12 аматорських команд. За волейбольним марафоном спостерігала і наша знімальна група. Місяць тому у Покровську було створено міську федерацію волейболу, президентом якої обрано директора збагачувальної фабрики Свято-Варваринська Сергія Василенка. І напередодні Нового року федерація провела перший волейбольний турнір під гаслом «Від мрії до дії». Цей турнір проводиться вперше.
за все время, вот сколько существует волейбол в Покровске. Значит, инициатором выступила Федерация волейбола города Покровска. Для чего это? Это в первую очередь, конечно, для популяризации волейбола, для того, чтобы дать новый толчок. Одним з ініціаторів проведення турніру став Олександр Прозор, гравець команди «Донбас», тренер юнацької команди Покровської ДЮСШ. Этот турнір організован для любителей волейбола, которых, в принципе, в нашем регионе очень много, а соревнований очень мало. И чтобы мы провели уходящий год в дружеской атмосфере в кругу друзей. Самая главная идея этого турнира – то, что на нем встречаются спортсмены как 2006 года рождения, так и ветераны, которые играют в категории 55+, то есть без возрастных ограничений. Організатори зимового кубку з волейболу розраховували, що на змагання прийде 5-6 команд, але бажаючих зібралось аж 12. Усі аматори. Щоправда, в складі певних команд були і професійні спортсмени. Тому кожна гра була дуже цікавою та видовищною. Проходили поєдинки паралельно у двох залах навчально-виховного комплексу номер 1. Кожен з гравців викладався наповну, адже всім хотілося продемонструвати красивий волейбол. Есть у нас игроки, которые играют на чемпионате Украины в первой лиге, есть, которые играют во второй лиге чемпионата Украины. Как бы нас пригласил Александр Прозор сюда. Мы думаем, ну так, как можно, что конец 19-й год нужно закончить красиво со своим любимым занятием, то есть занимаясь своим любимым занятием, волейболом. Было бы хорошо, если бы этот турнир был традиционным. Приехали как бы поиграть от души для удовольствия. Как бы достичь той цели, к которой мы как бы идем, мы ее и добиваемся. Приехали мы сюда ради того, чтобы как бы узнать этих людей, узнать эти команды, откуда они. С настроением приехали, с отличным. Сегодня атмосфера, конечно, тут хорошая. Мы, ну, команда вообще любителей, то есть занимаемся у себя в городе, в Доброполе. Тренер наш тоже играет, Аскеров Андрей. Приехали свои силы, так сказать, попробовать. Дома постоянно тренировки, все таке ходим. Ну, думаем, попробуем, предложили. Сами из Межицького района, с поселка маленького, Зоряне. Ну, в районе всегда, так сказать, играем. По району, так сказать, первые и другие места берем всегда. Ну, думали, сюда попробуем. Серед 12 команд дві представляли підприємства-партнери ПРАТ «Донецьксталь». Це волейбольна команда шахтоуправління «Покровський» та збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська». Представляю команду «Свято-Варваринської фабрики». Надеемся на дальнейшее сотрудничество. Турниры дают опыт для более молодых команд развиваться. Здесь, как уже сказали, собрались все возраста. Вот, от самых юных, которым есть к чему стремиться, есть к чему идти, набраться опыта, вот, и пополнить ряды нашего волейбольного клуба. Мы принимаем впервые в этих соревнованиях за 5 лет. В классическом волейболе, в пляжном волейболе этим летом мы заняли первое и третье место шахтоуправления «Покровское». Сегодня же мы настроены на победу, конечно. Більше 10 годин тривав волейбольний марафон. Було зіграно 22 напружені матчі. І за їхніми підсумками перше місце посіла команда з Волновахи, друге – волейболісти з Бахмуту. На третьому – команда збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська». Напередодні Нового року у Білозерському відбувся конкурс краси «Міст Добропілля». За титул красуні та грошовий сертифікат на 12 тисяч гривень боролися 7 дівчат. Кому дісталася корона? Хто вболівав за конкурсанток та чим запам'ятався конкурс? Розкаже моя колега Яна Сергієва. За звання головної красуні Великого Добропілля напередодні новорічних свят боролися 7 дівчат віком від 18 до 28 років. Усі вони пройшли співбесіду і довго готувались до конкурсу краси. Була онлайн-регістрація. Після онлайн-регістрації були відобрані дівчата, які пройшли собеседування, попали в кваліфікацію, місяць підготовки, а сьогодні ми їх побачили на фіналі даного конкурсу. Перший вихід конкурсанток – дефіле у стилі стародавньої Греції. Завданням учасниць було не тільки продемонструвати свою зовнішність, а й інтелект та почуття гумору. Тому, крім дефіле у різноманітних образах, дівчата відповідали на питання журі.
Також учасниці показували свою пластику та артистичність у творчому конкурсі. Всього вони з'являлися на сцені 5 разів. Між виходами дівчат гостей заходу розважали запрошені артисти. Переможницю обирала професійна суддівська колегія, у складі якої були представники органів місцевого самоврядування, стилісти та візажисти. Сложно судить і сложно вибирати із прекрасних дівчат кращу. Ну, ми справились, і голосування було єдиногласно по балам. Захід не обійшовся без приємних сюрпризів. Після оголошення результатів конкурсу хлопець другої віце-міс Олесі Воротилко на сцені освідчився дівчині у коханні. Так сам же ти, моя жінка. Звання «Міс Добропілля 2019 та грошовий сертифікат на 12 тисяч гривень отримала 25-річна білозерчанка Ганна Блінкова. Дівчина працює бухгалтером та виховує 4-річного сина. Я відносилася до цього не як іспитанню, а як удовольствие. Я хотіла отримати удовольствие і емоції від цього конкурсу. Я їх отримала. Конкурс краси проводився у місті Білозерське вже вдруге. І організатори планують зробити захід традиційним. Традиційний джазовий фестиваль пройшов напередодні Нового року у Покровську. Його вже майже три десятиліття проводять викладачі та вихованці дитячої музичної школи імені Леонтовича. Запальні джазові композиції слухали і мої колеги. Організатором джазового фестивалю у Покровську є наш відомий музикант та композитор Юрій Шинкаренко. Майже 30 років джаз у виконанні вихованців дитячої музичної школи радує жителів нашого міста. З кожним роком у заході беруть участь все більше юних талантів, а до репертуару додаються нові твори та різноманітні музичні інструменти. 29 років тому група преподавателів музичної школи провели джазовий концерт. А потім з'явилася ідея проводити такі концерти постійно. Каждый год в декабре перед Новым годом, чтобы создавать хорошее настроение. И так у нас пошел джазовый фестиваль. Как я уже сказал, это у нас 29-й. На следующий год, надеюсь, будет юбилейный. Музичні вечори джазу пройшли у Покровську 24, 26 та 27 грудня. На них лунали відомі та не дуже твори, у яких поєднувалися і вокал, і інструменти. На джазовий фестиваль завітало досить багато слухачів, серед яких, звісно, батьки юних музикантів, які з гордістю спостерігали за виступами своїх дітей. Прекрасне настроєння, чудесний фестиваль. Моя дочь виступала. Ну, всі діти дуже відповідально, цікаво підійшли до цього справу. Всі прекрасно грали. Большое спасибо организаторам фестиваля за то, что каждый год дают возможность деткам раскрыться, показаться, показать свои таланты. Очень интересное направление джазовое в музыке. Для него тоже нужно иметь много сил, таланта, чтобы исполнять подобную музыку. Поэтому фестиваль прошел интересно, задорно, детки выступили, очень понравилось. Викладачка дитячої музичної школи Людмила Саховська зазначає, фестиваль – це велике свято, до якого усі ретельно готуються. І для учнів він є гарною нагодою продемонструвати свою майстерність. Что самое главное вот, назначение этого фестиваля, что дает путевку нашим детям профессиональную музыкальную жизнь. В эти дни в Киеве состоялся музыкальный конкурс, который возглавлял Евгений Хмара, современный украинский композитор. И именно наша ученица нашей школы, сейчас она уже в Киеве живет и учится в магистратуре музыкальной академии, именно ее произведение победило и выбрали для ротации, для записи. Вот. А все начиналось с этого фестиваля, потому что вот как вы видели, много сегодня маленьких деток были, и они с удовольствием, они верят в свои силы, раскрываются и в конце концов становятся настоящими профессионалами.
Черговий джазовий фестиваль позаду. І покровські музиканти з початком нового року готуються до наступного, ювілейного. Адже у 2020 році захід пройде в 30-й раз. Насолоджуйтесь музикою, зустрічайтесь з рідними та близькими, і нехай святковий настрій не залишає вас. Завтра зустрінемось. До побачення.